Доброго дня, шановні глядачі! Напевно, ви очікували побачити в кадрі нашу Лізу. Але саме цей випуск буду вести я, Олександр Шумик. Протягом останніх днів ми дарували трохи більше посмішок нашим дівчатам. Тож давайте подивимось, як це було. Нам не потрібні гір шпилі, якщо без вас буде дорога. Не треба нам далекі зорі, якщо без вас летіти вверх. Якщо із вами, досить дому. І тупіть нічній пітьмі. Для нас ви скарб у синім морі. Для нас ви щастя на землі. Подяка щиро за підтримку, коли із вами ми живі. Ви збудували чар хатинку і прихисток дали душі. Байдуже дощ чи сніг весною. Прикриєм сильною рукою. Для нас ви щастя і життя. Готові з вами в небуття. Кажуть, що жінки творять історію, а увідомлюючись їх чоловіків. Тож нехай ваше прекрасне ім'я назавжди запам'ятає історію нашого університету. Посвітайте та будьте прекрасні. Вітаю вас з Днем мислення. В університеті розпочала роботу експертна група Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Відповідно до програми виїзду експертної групи з акредитацією освітньої програми «Екологія. Охорона навколишнього середовища» відбулися зустрічі експертів Національного агентства з усіма категоріями стейкхолдерів, а саме – академічним персоналом, здобувачами вищої освіти, представниками курсантського і студентського самоврядування, випускниками освітньої програми, адміністративним та допоміжним персоналом та роботодавцями. Також експерти оглянули матеріально-технічну базу, що використовується під час реалізації освітньої програми та соціальну інфраструктуру університету. Завершився робочий день експертної групи фінальною зустрічі з проректором з навчальної та методичної роботи та представниками адміністрації університету. В ході цієї зустрічі експерти надали ряд рекомендацій щодо удосконалення освітньої програми. В університеті відбулося підвищення кваліфікації відповідальних за протипожежний стан акціонерного товариства «Концерн Галнафтогаз». 4 березня в Інституті післядипломної освіти проходили навчання відповідальні за протипожежний стан та охорону праці «Концерн Галнафтогаз». У вступному слові начальник Інституту післядипломної освіти, кандидат психологічних наук, доцент, полковник Служби цивільного захисту Слободяник Володимир Іванович ознайомив присутніх із навчальним закладом, його можливостями та тими напрямами, які можуть бути дотичними до інтересів подібних організацій з питань навчання та підвищення кваліфікації працівників у сфері пожежної безпеки та охорони праці. В процесі навчання досвідчені науково-педагогічні працівники університету кваліфіковано і теоретично грамотно ознайомили слухачів з такими питаннями, як техніка та охорона праці при експлуатації обладнання резервуарів з нафтопродуктами та газових модульних резервуарів на автозаправних станціях, екологічна небезпека від нафтопродуктів та газових сполук на автозаправних станціях. Практично слухачі мали змогу відпрацювати навики використання первинних засобів пожежогасіння, надання домедичної допомоги потерпілим і постраждалим на автозаправних станціях у випадку надзвичайної ситуації, і на навчально-тренувальному полігоні Львівського державного університету безпеки життєдіяльності ознайомилися із послідовністю ліквідації пожеж на автозаправних станціях газового модульного резервуару та резервуарів з нафтопродуктами. По завершенню навчання начальник Інституту післядипломної освіти, кандидат психологічних наук, доцент, полковник Служби цивільного захисту Слободяник Володимир Іванович вручив свідоцтва про підвищення кваліфікації слухачам. Освітяни Львова опановують норми пожежної безпеки в Інституті післядипломної освіти. На виконання Кодексу цивільного захисту України та програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки установ комунальної власності гуманітарного профілю на 2019-2023 роки, затвердженої ухвалою Львівської міської ради номер 4154 від 8.11.2018, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності за підтримки Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради в Інституті післядипломної освіти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності опановують теорію
теоретичні і практичні навички з питань пожежної безпеки та охорони праці. Тому впродовж першого півріччя досвідчений науково-педагогічний персонал університету навчатимуть керівників та відповідальних за протипожежний стан закладів освіти міста Львова основним вимогам нормативних документів, їхніх дій за призначенням у небезпечних ситуаціях та вміння використовувати первинні засоби пожежогасіння за призначенням. Проректор університету Іван Мовчан відкрив змагання з гарячого спорту. 5 березня в університеті відбулись змагання із гарячого спорту серед юнаків та дівчат усіх структурних підрозділів, які відкрив проректор зі стратегічного планування та контролю полковник служби цивільного захисту Іван Мовчан та побажав спортсменам вдалих змагань. Провівши детальний інструктаж із правил та техніки безпеки під час заходу, керівник секції Юрій Антошків дав старт протистоянню за титул першості. Спробувати свої сили прийшли 45 учасників із 9 команд. В університеті відбулась зустріч з Володимиром Жемчуговим в рамках проєкту «Вранці Кремля», де курсанти та студенти мали змогу поспілкуватися та дізнатися, як починалась війна на сході країни, почути особисту історію героя України, а також поставити своє запитання. «Бранці Кремля» – це освітній проєкт Міністерства інформаційної політики України, спрямований на національно-патріотичне виховання молоді. Такі зустрічі є актуальними та важливими для молодого покоління, адже це дає можливість власними очима побачити історію своєї держави, яка твориться саме сьогодні. Володимир Івасюк – один із творців української естрадної музики. Він прожив всього 30 років, але за своє коротке життя написав 107 пісень, 53 інструментальних твори, а також створив музику для кількох спектаклів. Окрім цього, він геніальний медик, скрипаль, чудово грав на фортепіано, а також майстерно виконував свої пісні. Володимир Івасюк – один із основоположників української естрадної музики. Був професійним медиком та скрипалем, чудово грав на фортепіано, віолончелі, гітарі. Народився Володимир Івасюк у мальовничому куточку Буковини, містечку Кіцмань, 4 березня 1949 року. Уже з 4 років він грав в оркестрі народних інструментів, а в 5-річному віці став учнем музичної школи. У 1965 році починаються його публічні виступи. Тоді він створив вокально-інструментальний ансамбль «Буковина». Так народилися його перші пісні та перші перемоги на конкурсах. Музика наповнювала його життя неспокійним змістом, а сам композитор казав: «Виражай себе на повну силу, адже людські серця завоюєш лише оригінальним твором і яскравою формою». Дорогі жінки, ми ще раз вітаємо вас зі святом. Пам'ятайте, що заради вас ми стаємо кращими. Ми любимо вас. До нових зустрічей!